Вот там. О, от знає. Ми тут показали, вона зразу стікає, виходить. Сокира для м'яса. І три ножа. І три ножа. На який її оттінок краски на сонці. Яка вже красива стінка. Дивіться, яка. А ще ж ага. Дивіться, яка краска. А ну, підожди, Рустам. От ми тут показали, вона зразу стікає. А тут теж стікає? Везде, так. Да. А тут олейний. А тут ні, то сразу цвіт поміняється. А хоча ми ж крутували, все одно, видиш, темніє сразу. Да. От, різниця. Ага. Сразу намікає. А тут нічого не змінилося. А тут, так, да. Ось. І вода взагалі не береться, і виходить, швидко минут 5 і висохає фаса. Течет. Да, ну скользко. Як на стеклу, да? Аж до самого конца біжиться. Да. Друзяки, опять нові варіанти, опять нові ідеї, опять все по-новому. Ну як, воно то все остається старе. Як вирішили, так вирішили, ну... Зараз ми все об'яснимо. Зараз ліса перестав. От, ліса. Сюди я боюсь, понял? Щоб я не боявся. Ні, так ти все підклади і все. Ось, друзяки, подивіться, виходить, це яка вона на сонці. Іменно який її оттінок краски на сонці. І зараз я покажу, який оттінок краски в тіні. Вона фраза, вона називається 3D. Силіконно-силікатна краска. І також багато хто пише, що вона швидко вигорає. Ну, зараз позвоним. Людині, яка нам мішала ці краски Артему, і він нам об'яснить. Він мені об'ясняв, але я там цього не запам'ятаю. Зараз подзвонимо, і він розкаже, що це за краска, і що кажуть, що вона дуже вигорає. Дивіться, яка. Є варіант, ну я не знаю, мені сьогодні почало нравиться, іменно оставити отак, як вона є. Не наносить зверху сірим, а отак і оставить. Ну це на сонці вона така красива. Якщо зайти в тіні, то вона не така вже красива стінка. Дивіться, яка. А ще ж біла підшивка буде під кришою. І плітка сіра з білим чорна. Теж буде дуже все красиво. А ось стінку вона вже по-другому передається. Дай стінку. В тіні вже не так. Ну, в тіні вона більш темніша. Ближе все-таки зробити отак. Остановилися, робимо так, тільки без оцих білих кирпичинок. Ось дивіться, скільки пройшло минут, минути 2-3, ми прийшли сюди, все сухе. Фасад сухий, водою поливали, все сухе. Отак. Ну ми його перед тим, як красить, вскрили хорошо грунтовкою і оце ж нанесли краску. Тобто отак виходить. Дуже хорошо відталкує воду. Це багато хто мені писав, що воно воду впитує, замерзатиме і тріскатиметься і все. Ні, тобто защита цього кирпичика дуже шикарна. Також спрашують у мене по цим рамкам. Рамки ми рамку самі собі робили, я тоді розказував. А це Артем, який мені мішав краски і який, в якого ми купляємо всі ці краски. І в нього є ті рамки, в нього багато чого є, тому я номер оставлю Артема. Дзвоніть йому, ми зараз йому позвонимо, пошліть, покажу краску. Ось ми забрали всю нашу краску. Тут виходить основна маса такої ж чорної, граніт 5. І одне відро я взяв граніт 15. Я її тут писав сіра. Граніт 15, вона буде то, що зверху, чуть-чуть. Відра на весь наш об'єм клати. Ну а чорний теж посчитав на весь об'єм. Також взяв отакі ось кісточки здорові, ну, щоб красити. І
валики взяв під оцю ж наносить сіру, здорові валики. Отакі. Сам по собі фасад буде дуже красивий, коли підшиється криша, підшивочка біла буде, вікна білі виділяться, ну буде чітко, пліточка положиться, забор поміняється. Просто що воно не швидко, постепенно, постепенно, своїми силами, по чуть-чуть, так і зробимо. Так, дзвоним Артему. Зараз включу мобільний інтернет. І, друзі, також я хотів вам сказати, що насчет того, як вам треба перевірити мій канал. Зараз я зайду до себе на канал. Ну, от, допустим, я покажу на китайському каналі про свиней. От, допустим, китайський канал. От. Так само ви мій. Ось. Це китайський канал про свиней, я дивлюся. Ось, бачите? Ну, теж про свиней. Це спрашував, які я канали дивлюсь про свиней. І от, допустим, оцей канал, ось він. Діло не в тому. І, коротше, ну ось, давайте зайдемо на оцей. Ось я підписаний. Бачите, підписаний. А вам треба у мене на каналі нажати колокольчик. Нажати колокольчик. І перевірити, щоб були всі повідомлення. Отак. Щоб галочка була навпроти всі повідомлення. Тоді у вас буде не на основі предпочтення, як в усіх нажато у вас, а усі. Поняли? І отак, коротше, провірте на каналі, щоб у мене так було. Ось мій канал. А, зайнятий. Ось ми, виходить, по цій краски брали, він висилав 2 літрові баночки нам, щоб ми протестували, наскільки хватить і чи підходить оттінок краски. І, коротше, ми перевірили по цим 2 баночкам, да, все підійшло, і тоді заказали повністю весь об'єм краски, скільки треба. Мені треба 6 відер здорових, вони по 15 кг, 6 відер здорових, оці є же граніт 5, у них називається. І одне відро сірої граніт 15. Це мені хватить на весь мій об'єм. Ну, в мене ці осталися ось іще. Це кришечка з граніт 5. Ось дивіться, його телефони. Кому треба, їхній сайт і його телефони. Дніпро, вулиця Янтарна. Фарби, декори, ламінат. У нього є ці рамки. Кому треба, коротше, дзвоніть. Я хотів йому позвонити, але він зайнятий, скидає, тому, ну, що. І кому треба, ось по цьому телефону. Видно телефон, дай? Ну, поставте на скриншот або на паузу і перепишіть телефон, який вам треба. Коротше, краски, вони роблять різні оттінки. Вони скидують там образці і вибираєш будь-який оттінок. Він мені сказав вибирати в 3D. Я вибрав 3D, який мені треба оттінки. І все вони намішали, я там викидував на Ютуб, як вони мішають все на комп'ютері, комп'ютер все змішує, потім на цьому, ну коротше, там не все так просто. Дуже хороші краски, і краски, він каже, не вигорає, вигорає сам краситель. А тут красителі, оці ж йдуть, як вони називаються, вже забув. Ну, це ж, Артем, треба було тобі об'яснити, тепер уже пізно, вже ти трубку не взяв зайнятий, вже ж ролик зараз знімається, так що. Коротше, пігменти другі, які не вигорають так швидко, годів на 5, може, навіть більше буде краска така, як є, не вигоре. Я думаю, не 5, може, навіть 10. Ну, мене, що мені нравиться, що я годів через 2-3-5 надоїло, перекрасив і зробив, допустим, весь дом. Горчичний фагот або красний кирпич. Ну, що хочу робити. Тобто можна обновляти, не так, як сайдінгом бив, і на все время він вигорів, а ти нічого зробити не можеш. А тут вже капітально взяв, перекрасив і все, купив опять краски, заказав і перекрасив. Тобто отак. Ну, тобто дуже, дуже непогано. Наші віддихають. Віддихаю. Вчора ми ганяли мух, ну мух все одно залітає багато, не співаємо їх прям трави. Ну не скажеш, що прям сильно їх там багато, ну є.
Наші тюлені ростуть, але ми їх почнемо убирати аж, мабуть, в кінці літа. Поки в нас там ще 5 є, тих 5 уберемо, а потім почнемо убирати цих. І... Да, тих 5, потім цих, а потім і ті підтягнуться. Думаємо так. І там підуть опороси, опять нові партії запускати. Тих будемо убирати в середу. Що у нас там ще свободне є? Підчеревина, ребра. Підчеревина, ребра є свобода. А взагалі, кому що треба, дзвоніть зарані, запишіться. Допустимо, як людина дзвонить. Треба фарш. Ми ж будемо всереду різати і перекрутимо цієї людині задню частину фарша. Буде в неї там, у нас зараз задки йдуть по 18, по 19 кілограм задок іде. Перекрутимо і все задок. Кому треба фарш, дзвоніть. Фарш у нас із молодого покоління 165 гривень, якщо вбираємо старий свиноматок, 150 гривень. Фарш замерзає, заморажується, фасується, відправляється. Так само ми все робимо, ну просто хто не знає, приходиться казати. Щоб позвонити і заказати, зробити заказ, дзвоніть Віки 095-89-210-38 Віка. Позвонили, заказали ножі, сали, м'яси, сокири для м'яса, все, що хочете. Смалець, тушонку, да, все є. Ось бачите, які фасадики в нас. Отакий в нас буде. Ось водою поливали тільки-тільки, і опять сухий. Сухий. І крепкий, так? Да? Угу. А це ж воно такий звук, бо 5 см поліестерол. Ну, то і все так, друзі. Покрасимо повністю, рішили, в один тон в базу, а потім закатаємо вже оцим же сіреньким, легенько-легенько зверху і все. Той, що я взяв оцей нову партію, це ж ми пробували самі, я темнив. А цю, що взяв, ось я тут п'ятнишко вчора покрасив. Ну, провірить, як воно. Воно чуть-чуть темніше до цього. Чуть-чуть. Ну, тобто таке буде. Ну, тобто так. І потім вже ж, які в нас плани. Тут шифер, бачите, на цій на пристройці шифер. Поміняємо на профліст. І все в місті, все підішим, всі криші підшивкою. Підшивка буде біла. Потім переходимо сюди, ось де кирпич, робимо так само кирпичик, в місті з фронтоном кирпичик. І міняємо кришу, бо тут криша тече під хату темно-вишньову. Тож буде все те саме, що і на хаті. Потім так само зробимо майстерську, обшиємо металом, утеплю її ще і поміняю кришу теж. Темно-красне, ну як і хата. І все. Ну а потім уже забор ворота і закінчуємо плівкою. Буде дуже бомбезно. Ну, зараз дивлюся, обична чорна хата кажеться, так і ще різко. А як там на сонці придивишся, то ну, доволі таки красиво. А так все повисохало, все хорошо. Отут теж везде була плітка, ми все його позривали повністю. Тут все будемо робити уклон туди і теж пліткою. І тут, і там, ну везде. Просто все воно зараз розібрано виді, бо все воно тільки робиться. Не все зразу, постепенно, постепенно, за літо, до кінця літа зробимо. Підшивки теж всі будуть одинакові, біленькі, як і вікна. Тобто буде хорошо, я думаю. Раз обгородив, щоб собаки не... Ну, не контактували. І бачите все як. Світує повністю. Це теж скільки вже місяців? Я думаю, два. Місяця два, да, всі прийнялись. Ось 10 штук у мене тут, а напротив дому. А це все забор, будемо від начала до кінця міняти. Баня, майстерська будуть такі точно, як і дом. Все буде в один вид і новий заборчик. Буде красиво. Тут живе наш, Вікін батько. Він зараз лежить, ну, дуже боліє. Віка ходить його кожні два часа. Навіщає, носи, коротше, стирає, їсти варить, коротше, все таке. Дивимося ще за батьком. І уколчики коли. І уколи коли. Коротше, отак. Отак і все. Красиві. А ця, бачиш, чуть-чуть худіша якась, так? Да? А сама красива ось ця. Ось і ця, і ось ця.
красивше. Напишіть, яка красивіша, оця чи оця? Не так. А сама некрасива, ось оця. Надо її постригти. Надо її чіпувати. Ну, теж вона нормальна. Повиваємо агроткань, засипали щебнем, обгородили її, отак нормально. Ось, бачите, тут як наче так чорна, да, непривично? Так утром тут сонце. Ні, утром сонце, а ось вийде на сонце, одразу другий мій. Ось, допустимо, отут, дивись. Зразу по-другому. Да? Красиво. Нормально? Красиво. Ну, хорошо. Да, кирпичи, конечно, эффект ого-го дал. Скільки писало, що ви ліпите, подивитесь в кінці, як ми наліпимо, як буде все готово. Я спеціально такі ролики знімаю, коли воно все було страшненьке, обдерте, як ми все познімали. Щоб люди розуміли, як воно все робиться, і з самого-самого початку. А ось Рустам. Всім доброго дня. Що вам готове їсти? Напишіть, як вам останні хачапурі з сиром і з м'ясом. Мені більше подобалось з м'ясом, а Вікі більше подобалось з сиром. І Богдану з сиром. Та й Валі, а Валі з м'ясом чи з сиром? Ну, Валі все равно. А Валі і з тим, і з тим. Так що так. Отак Рустам днем робить, а вибираємо день, як менше роботи чи вихідний, і починаємо готовий. Віддихаємо. Віддихаємо, так. Хтось сказав, що Рустам на відео вибрати, вимити, і не скаже, що на роботі. А він не на роботі, нормальний, вибратий і красивий. Так, головне тут чистим бути. Да. Головне тут чистим бути. Так що так. Я так потихеньку все красу. Все, ти мені поможеш? Так, да. Ти сюди хочеш переставити? Так, да, трохи переставити треба. Давай, звісно. А, ти вверх спочатку хочеш, так? Да? Майже. Угу. Я хочу показати топор, що я зробив. Їде на відправку. Куди? Яке? Миколаївська область, Березянський, Березівка. Коротше, в Миколаївську область. Сокира для м'яса. І три ножа. І три ножа для м'яса. І мусат. І мусат. Ось так. Дуже красиво. Хороше, так. Да. Молодець. Ось так, потихеньку роблю. Як є время, роблю. Це людина заказала днів два назад три. Зробили все, сьогодні поїде. Кому треба, теж заказуйте. 095 89 210 38 Віка. Сокири, ножі.